Місія – перекинути на східний фланг НАТО військових та важку техніку. І якомога швидше. Північно-Атлантичний альянс готується захищати свої кордони від потенційної атаки. Навчання проходять у Литві. Одразу після анексії Росією Криму блок розмістив там багатонаціональний батальйон під проводом Німеччини. Тепер у НАТО хочуть перевірити, чи вдасться його швидко посилити. Суходолом, залізницею та морем до Литви доправили 320 одиниць важкої техніки з Німеччини. Прибули і більше тисячі солдат Бундесверу. Триватимуть навчання до 7 липня. Одними лише маневрами посилення східних кордонів НАТО не обмежиться. Німеччина готова розмістити в Литві 4 тисячі військовослужбовців на постійній основі. Про розгортання німецької бригади Вільнюс просив Берлін щонайменше кілька років. Про ухвалене рішення оголосив міністр оборони Німеччини. Разом із генсеком НАТО він прибув до Литви, щоб проінспектувати, як проходять навчання. Німеччина, як найбільша економіка Європи та важливий член НАТО, хоче і може взяти на себе відповідальність за новий східний фланг Альянсу. Ми вітаємо лідерство Німеччини, яке вона демонструвала протягом тривалого часу, і сьогодні тільки посилила цю позицію. Наступний крок – інфраструктура, казарми, склади, полігони та житло для сімей військових. Все це ще доведеться побудувати. Триватиме процес кілька років. Зараз ми спрощуємо процедури, як технічні, так і юридичні, щоб мати можливість завершити будівництво інфраструктури до 2026 року. Але я не буду злитися, якщо наш міністр оборони, який теж тут присутній, впорається роком раніше. У будь-якому разі, всі ми у Литві готові знайти необхідні фінансові ресурси для розбудови інфраструктури. Це відбуватиметься паралельно з модернізацією наших збройних сил. Посилення східного флангу стане однією з тем липневого саміту НАТО у Вільнюсі. Латвія, Литва та Польща, які межують із Білоруссю, вимагають від Альянсу негайних дій. Днями Мінськ прийняв у себе вагнерівців та їхнього ватажка Євгенія Пригожина, які намагалися влаштувати в Росії заколот, а потім передумали. Натівські сусіди Білорусі вважають присутність бойовиків поблизу своїх кордонів, якщо не прямою загрозою, то серйозним фактором ризику. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.